Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. В кризовому медіа-центрі презентував результати передвиборчих кампаній кандидатів у президенти. Окружні виборчі комісії розпочали видачу документації дільничним виборчим комісіям. В Миколаєві учасник антитерористичної операції відкрив кафе для ветеранів. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Члени громадської організації «Центр ЮА» презентували результати аналізу передвиборчих програм кандидатів у президенти України, що увійшли у другий тур. Ця громадська організація є незалежною і виступає за прозорість політики та доступність суспільно важливої інформації. Це таке домашнє завдання для українського виборця, щоб він не потонув серед рекламних гасел, публічних заяв, які не мають якогось конструктиву і не мають якогось, ну, якихось певних важелів. Тому що ми повинні вибирати обдумливо і робити свій раціональний вибір. Сьогодні ми будемо говорити про ті сфери діяльності, які прописані в Конституції України, на що президент має безпосередні права, безпосередні важелі. Над аналізом члени громадської організації працювали протягом 2 тижнів. Ми проаналізували 22 сфери, 10 із яких безпосередньо стосуються повноважень президента України. Це те, що прописано в Конституції статтею 106. Це питання оборони, міжнародної політики, це направлення ЄС, НАТО. Також ми аналізували сфери соціальні та економічні, екологічні сфери. Ми аналізували медичний напрямок освіти. Це те, про що говорили кандидати у своїх передвиборчих програмах. За словами регіональної представниці громадської організації «Центр ЮА» Тетяни Степанової, програми кандидатів у президенти значно різняться, хоча є і спільні риси. Щодо анексованого Криму та до окупації Донбасу, Петро Порошенко підтримує механізм щодо використовування санкцій проти Росії і щодо доцільності введення на Донбас міжнародну місію ООН. Щодо Криму, він декларує, що його бажання повернути його політико-дипломатичним шляхом. Його конкурент Володимир Зеленський не має позиції щодо Криму у своїх передвиборчих програмах. Однак, коли наша команда громадської організації «Центр ЮА» звернулась до команди Володимира Зеленського, нам повідомили, що вони планують повернути Крим дипломатичним шляхом. Але саме якими шляхами, якою стратегією вони не уточнили. Щодо повернення Донбасу, Володимир Зеленський планує залучити країн підписантів Будапештського меморандуму. Результати аналізу члени громадської організації «Центр ЮА» опублікували на своєму онлайн-ресурсі «Вибори президента 2019. За кого голосувати?» у підпункті «Другий тур». Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Окружні виборчі комісії розпочали видачу документації дільничним виборчим комісіям до другого туру виборів президента України. З 9-ї години по 3 члени з кожної ДВК отримують не лише бюлетені, а й канцелярію. Люди скаржаться, що не вистачає ручок та лінійок. Нет лінійок. Нічого нет. Як працювати? Коментує голова окружної виборчої комісії номер 129 Юрій Агарко. Є певні проблеми оплати іменно з держказначейством, а також з заміною, яка була провела голови. Тобто мене призначили тільки 16 числа і всі документи не встигли оформити, тому не проплатили. Дуже стисли терміни проведення виборів, і не вистачає часу і на формування комісії, і на укладення договорів про оплату канцтоварів, транспортних послуг. Тобто ці проблеми, на жаль, залишаються.
Всього на округ Центральною виборчою комісією передано 146 тисяч 224 бюлетені. Зранку видавали документацію комісіям Вітовського району. Станом на 5-ту годину залишилось прийняти 10 ДВК Центрального. О 17-й Оксана Булатова отримувала бюлетені та канцелярію на свою дільницю. Каже, в черзі стояли довго. 1473 бюлетенів отримали. Їдемо на 908-му ділянку. Ну, котрі? Годин 12-11 ми зайняли чергу. Якось так. В супроводі правоохоронців вони відправляються на свої дільничні комісії, де поліцейські нестимуть цілодобову охорону документів. Катерина Балєєва, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. В Державному архіві Миколаївської області зберігається виборча документація, яку збирали протягом 3 століть – від початку 19 століття до нинішніх президентських виборів. Екскурс документами для кореспондентів Суспільного влаштувала директорка архіву Лариса Левченко. У нас представлені документи за першу половину 19 століття, безумовно, за другу половину 19 століття. Але чому я їх розділяю? Тому що різне виборче законодавство. Лариса Левченко каже, в першій половині 19 століття обирала шестигласна дума і відповідні до неї органи – міщанська управа, реміснича тощо. Однак тоді голосували, опираючись на статки. Існував виборчий ценз дуже високий. Це на капітал або на майно, яким володіла людина. І якщо людина не досягала, не мала такого капіталу, вона не могла брати участь у виборах. Кількість виборців на декілька десятків тисяч населення Миколаєва на початку та всередині 18 століття сягала близько 200. Однак законодавство змінилось після Кримської війни. Відмінили кріпосне право, а разом з тим і ценз. У 1870 році було запроваджене так зване городове положення Олександра II. У нас в Миколаєві вводиться в 1872 році, коли цей майновий ценз, він був замінений податковим. Якщо людина сплачувала податки, то вона могла брати участь у виборах. Дума, відповідно, також перестала бути шестигласною, а її виконавчим органом вперше стала міська управа, аналог виконкому Миколаївської міської ради. Після цих змін почали голосувати і представники національних меншин – євреї. Так було до 1892 року. В народі йшов спротив і врешті-решт імператором було прийнято рішення, що треба сформувати щось таке на кшталт парламенту. І цим парламентом стає так звана Государственная дума, яка витримала 4 скликання. І вибори до цієї Державної думи, вони, їх можна було б вважати найбільш демократичними, якби уряд не переслідував мету сформувати такий парламент, яким потрібно. Найбільш демократичні вибори того часу відбулись в Миколаєві в 1917 році, каже Лариса Левченко. Тоді на посаду міського голови був обраний інженер Володимир Поліактович Костенко, а в Думі були сформовані різні фракції. Поступово переходимо до радянського періоду. Документи, які у нас зберігаються, безумовно, це велика кількість документів по вибори до сільських рад, до міської ради, але разом з ними зберігаються такі документи, як відібрання у людини її права брати участь у виборах, скасування її виборчого права. У кого відбиралося це право? Це право відбиралося у тих людей, які працювали на різних державних посадах, служили в царській армії. Комусь це право поновлювали, але до більшості людей з цього списку за часів Сталіна застосовувались репресії. Знакові вибори відбулись після війни 1947 року. Тоді зафіксували найвищу явку виборців. Явка на виборчій дільниці була майже 100%. І майже 100% люди голосували за блок комуністів і безпартійних. Адже вибору фактично не було, тому так і голосували. Вся документація з виборів президента та референдумів часів сучасної України також зберігається в обласному архіві, в тому числі документація з виборів міських та сільських голів Миколаївщини. Галина Пікуль вже 15 років займається темою виборів в архіві. Каже, окрім документального фонду, зберігають також світлини та агітаційні матеріали.
У нас окремі фонди. У нас окремі фонди є по виборам, але була нам рекомендація від вищостоящої організації зробити колекції і в цій колекції носити всілякі документи. Зокрема, ми приймаємо на 5 років бюлетені, списки виборців, контрольні талони, невикористані бюлетені тощо. Це ми 5 років зберігаємо. Робимо акт на знищення і знищуємо. Решта документів, протоколи засідань окружної комісії, підсумковий протокол, протоколи ДВК, а також документи фінансової звітності зберігатимуться довгостроково. Катерина Балєєва, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Родичі військовополонених моряків повернулися до України. Минулої неділі вони потягом поїхали у Москву. Позавчора там вибрали запобіжний захід полоненим. Чи вдалося родичам поспілкуватися з ув'язненими та що вдалося передати морякам? У матеріалі наших колег з UA1. 10 ранку на Київський залізничний вокзал прибуває потяг Москва-Одеса. У 30-му вагоні їдуть родичі військовополонених моряків. Добре відносно. Добре з'їздили. Мати одного з моряків Богдана Головиша Ярослава каже, думала, судити хлопців будуть довше. Швидко в них вже все було заготовлено. Напевно, так. Людмила, мати іншого військовополоненого моряка Владислава Костишина, каже, шкодує лише, що не змогла поговорити з сином. Не змогла поговорити, але зуміла його обняти, поцілувати. Це дуже дало такий позитивний результат і йому, і мені, що ми змогли на мігах, але поспілкуватися. Підняли настрій хлопцям. Підняли настрій. Минулої неділі до Москви на суд військовополонених моряків їздила і Людмила Цибізова, бабуся військовополоненого моряка Сергія Цибізова. Моряків, звісно, трохи розстроєні. Сказала йому, що ми його любимо, що всі йдемо додому, що всі товариші йому привіт передавали. Ну, звісно, надіємося на лучше. Ярослава Головаш каже, це вдруге їй вдалося приїхати на суд до Москви. Військові, яких супроводжували, вони були трішки лояльнішими до нас, ніж минулого разу, тому що мені вдалося, зайшовши в зал суду, я прийшла до цієї клітини, в якій вони сиділи, змогла його обняти і поцілувати навіть. Ну, там декілька фраз, звичайно, фотографії змогла деякі з телефону йому показати. Розповідають, що вдалося передати синам одяг, продукти, а також листи та малюнки від дітей. Мені вдалося передати через адвоката фотографії його брата, який знаходиться зараз на службі. Мати Богдана Головаша каже, вразили російські волонтери, що допомагають морякам. Вони у вишиванках, вони прийшли з символікою там з нашої прапорці. Нам подарували вербу перев'язану, котики перев'язані стрічечками. На пероні родичі прощаються. Частина з них їде далі до Одеси. Коли буде наступний суд і чи вдасться знову приїхати до Москви, родичі військовополонених ще не знають. Кажуть, зараз їдуть додому розповідати рідним про зустріч та чекати звільнення моряків. Від своїх до своїх. У центрі Миколаєва відкрилося кафе для ветеранів «Ветеран Пойнт». Власник – учасник антитерористичної праці 30-річний Олексій Губський. Кореспонденти Суспільного відвідали медіадень у закладі. Олексій Губський у 2015 році пішов добровольцем на війну. Служив в окремій добровольчій чоті «Карпатська Січ». Пригадує військову службу. Ми тоді воювали в районі Донецького литовища. Потім наш підрозділ вже був у складі 93-ї бригади і ми продовжували. Тобто ми всім підрозділом туди влились. Наш підрозділ був здебільшого саме з добровольців. Тобто я був впевнений в цих людях, там познайомився, я дуже приймався через те, що нічого не знаю про військову науку, скажімо так, і про якісь військові дії. Але по факту це була така дуже сімейна, такий сімейний, скажімо так, підрозділ. Тобто всі були з перших хвилин прийняли як рідного і далі було тільки краще. Чекало повернення чоловіка з зони АТО дружина Олексія Марина Губська. Це було дуже важко, тому що коли він пішов на війну, я була на 5-му місяці вагітності. Я відчувала себе покинутою, мені було важко засинати вночі. Я взагалі нічого не хотіла. Весь мій сенс життя був в тому, щоб він просто повернувся, щоб він захистив мене, захистив нашу дитину. Це взагалі нова сторінка нашого життя.
Це дає змогу відволіктися від якихось таких от внутрішніх питань, те, що ти, можливо, ще не до кінця пережив і зрозумів. Тут ти включився в роботу, і у тебе вже немає часу просто аналізувати якісь негативні моменти. Кафе відкривали власним коштом. Очікую, що їхньою основною аудиторією будуть ветерани антитерористичної операції та операції об'єднаних сил, волонтери та переселенці. Мають на меті створити позитивний образ ветерана. Знайомити людей з АТО і АТО з людьми, тобто люди, які прийшли з АТО, багато є якихось стереотипів, ми їх ламаємо, ми показуємо, що ми не просто якісь там психи, ми можемо бути звичайними людьми, які теж хочуть бути частиною суспільства, але робити акцент на те, що треба знати свою історію і треба за цим слідкувати. Окрім традиційних європейських страв, пропонують і особливе меню. А ще ми будемо робити спеціальні страви для людей, які сумують трошки за, скажімо так, за армійською їжею. В плані це буде якісь такі позиції, які будуть тематично подаватись і в котелках, і подобному роді, щоб згадати, скажімо так, трошки з ностальгічною ноткою. У закладі працюють два кухарі та два бармени. 26-річна Юлія Рош, переселенка з Донецьку. Живе у Миколаєві 5 років. Барменка. Народилася я також в Донецьку, потім, коли розпочалися бойові дії на цій території, я виїхала та приїхала до Миколаєва та стала працювати ось в барах, закладах подобного роду. І живу тут, тому що там не можу. У всіх є своя історія, своя якась невиказана біль, так скажемо, і ми в цьому закладі сприяємо тому, щоб усі ветерани та просто люди відчували себе дуже комфортно. В закладі є тематичний куточок, полиця з військовою атрибутикою та книжками про події на сході України. Наприклад, от попередження про міни було зняте з мінного поля, про яке ми не знали. Ми пройшли через це мінне поле. Це, скажімо так, камінь в бік попередників, після яких ми зайняли позицію. Нас про це мінне поле не попередили, ми через нього пройшли. На ньому ми вже помітили, скажімо так, небезпеку. Ми вийшли з іншого боку цього поля, вже обережніше, звичайно. Без всяких трат, без нічого, але на пам'ять, скажімо так, ми помітили це поле, його потім демонтували, а табличку цю на пам'ять про таку подію все ж таки ми взяли на згадку про холодний піт, який був, коли ми проходили. Прийшла сюди випити кави Олена Горячева. Дуже цікава ідея. Для Миколаєва це перша ідея, я думаю, що не остання. І цікаве рішення дизайнерське, додавання якихось мілітарі речей. То думаю, що вони будуть розвиватися, вони будуть це гаразд. І кава, до речі, дуже смачна. Тиждень заклад працював у тестовому режимі. 20 квітня відбудеться офіційне відкриття кафе. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаїв вперше стартував місячник Днів Європи. Відкрили низку заходів акцію «Європа – це ми» на площі Соборній. На сцені виступатимуть студенти Чорноморського національного університету імені Петра Могили, Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв, університету імені Василя Сухомлинського. Програму доповнили показовими виступами з аерокікбоксингу, єдиноборств та танцями. Відзначати Дні Європи в Україні почали в 2003 році. Вони починаються у третю суботу квітня. На цю зустріч українські виборці чекали півмісяця. Сьогодні о 19 годині на стадіоні Олімпійський відбулися дебати кандидатів на пост президента Петра Порошенка та Володимира Зеленського. Вестиметься пряма трансляція дебатів. О 21:00 кандидати мають з'явитися у студії Суспільного. Година безперервного ефірного часу за регламентом, який визначає ЦВК. На цьому наш випуск завершено. Гарного вам вечора!